Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Чого ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Усе це я зберіг від юності моєї». Почувши це, Ісус сказав: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і йди слідом за мною». Він же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе для людей, можливе для Бога». Сказав Господь своїм ученикам: «Ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить усім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, виконати. Бо істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде від закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з тих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься у Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великий